Добрий день, мене звуть Алевтина Кахідзе. Я сьогодні граю телевізійну ведучу, яка бере інтерв'ю у Олексія Коваленка, ботаніка. І моє найголовніше запитання – це про багаторічну пшеницю. Скажіть, будь ласка, а от ця багаторічна пшениця – це вигадка? Чи це щось таке, що ми зараз переплутали слова, і я про це вас запитую? Багаторічна пшениця – це реальність, але загалом багаторічна пшениця – це термін, який у себе вбирає кілька сутностей. Одна із них – це справді гібриди пшениці, тієї, яку ми споживаємо в побуті, пшениці м'якої і навіть пшениці твердої, із представниками роду пирій. Такий проект існував на території Радянського Союзу, створення багаторічної пшениці на цій основі. Не можна сказати, що він увінчався приголомшливим успіхом. Ну і часто багаторічною пшеницею називають представника роду пирій, пирій проміжний, Elytrigia intermedium, який зараз інтенсивно одомашнюють на теренах США і отримали у результаті навіть комерціалізований продукт, який називається кернза. Це теж вид пирію, це пирій повзучий, Elytrigia repens. Це один із тих видів, який брав участь у програмі схрещування для виготовлення багаторічної пшениці на теренах Радянського Союзу. Причому досліди початково почалися з ним, вони не приносили ніякого успіху. 2 роки абсолютно безплідних схрещувань, аж допоки не знайшли одну популяцію, яка була придатна для схрещування з пшеницею. Латинська назва у нас є Elytrigia, але інша давніша назва цієї рослини – агропірон. Вона перекладається буквально як пожежа землі, як ніби якась сильна стихія на землі. Через те, що цей вид справді здатний переносити дуже складні екологічні умови і може захоплювати цю землю як вогонь, таким чином утримуючи її під своїм контролем. Тобто це дуже крута трава, а не просто, як люди кажуть, трава. Безперечно, але іноді от саме пирій повзучий, він може перейти в ранг того, що ми називаємо бур'яни, тому що, знову ж таки, в деяких культурах він теж намагається інтенсивно зростати. А от, наприклад, той вид, який одомашнюють інтенсивно в США, пирій проміжний, він найчастіше у нас досить чемно зростає на сухих луках і на лучних степах, і є важливим компонентом степових угруповань. Ви сказали, що той проєкт багаторічної пшениці на теренах Радянського Союзу не увінчався успіхом. А що сталося? Приголомшливого успіху не відбулося через якийсь безперервний пошук, який здійснювали дослідники, можливо. Насправді, у них був амбітний план створити рослину, яка б давала урожай щорічно, яку не треба було б постійно сіяти. В умовах експериментальних дослідних ділянок у них були певні успіхи. Навіть було цілих щонайменше 3 покоління багаторічної пшениці, але вони не були успішно впроваджені у промислове вирощування. Найбільший успіх – це так звана зерново-кормова пшениця. Кілька сортів справді вирощувались на значних площах, але вони все одно фактично 1 рік давали врожай, а на другий рік їх можна було лише скошувати і використовувати на корм, зелену масу, і тому технічно це навіть не дуже багаторічна пшениця, хоча біологічно вона була такою, але не була успішною. Можливо, певний провал цього проекту пов'язаний з особливістю радянського устрою, політичної системи, яка була на той час, коли часто преференції від держави, фінансування досліджень отримували не ті проекти, які були краще і науково більш обґрунтовані, а просто отримували перевагу ті проекти, у які вірили певні партійні функціонери. І тому, коли ринок не має регулюючого впливу, часто такі ідеї обертаються крахом. Радянський Союз багато разів це продемонстрував. Чи можна мені запитати напряму? Когось посадити
садили навіть із науковців. У даному випадку з-поміж людей, які безпосередньо брали участь у цьому проєкті, який очолював вчений Цицин, репресій люди не зазнали, хоча утиски були, і навіть в одній із книг він виправдовувався, чому його робота триває так довго. Але от ідейний натхненник багаторічної пшениці Вавілов, він справді зазнав цих утисків не лише через цей проєкт, хоча обґрунтовувалось саме тим, через те, що його діяльність ніби не приносить якихось надурожаїв у 5 разів вищих, як це пропонували деякі інші вчені, і що ніби такі дослідження – це витрата часу. Через анонімний лист, який був потім підписаний багатьма науковцями, його супротивниками того часу, він потрапив і до в'язниці, і отримав навіть вирок смертельну кару, яка згодом завдяки участі і певних дослідників з Радянського Союзу, але головне – це закордонної спільноти, це перш за все Лондонське королівське наукове товариство. Цей вирок був замінений на 20 років заслання, але, на жаль, репресивна система його фактично знищила. У нього було більше 1700 годин допитів, які проводилися у жахливих умовах, як і його проживання загалом, і тому він помер у камері в Саратові. Власне, коли я і була в США, коли я говорила із працівниками цього інституту землі, The Land Institute, там я і почула це ім'я Вавілов. І коли я повернулася до України, я почала розкопувати. І я з'ясувала, що багато зв'язків з Україною. Але коли я подивилася Вікіпедію про Вавілова, нічого цього не згадується. Що ви скажете про це? Безперечно, Вавілов був тісно пов'язаний з Україною. Його перша студентська практика відбувалася на Полтавщині. У його книгах є фраза, що саме на Полтавщині я став агрономом, тобто людиною, яка почала працювати з важливими науковими проблемами для нього. Окрім того, він сприяв тому, щоб на теренах України була створена низка дослідницьких установ, ну і надихав на роботу також багатьох українських вчених. Але також можна сказати, що, на жаль, і його кар'єра тут і обірвалася під час експедиції у 1940 році на теренах заходу України. Він шукав, насправді, осередки зростання і деяких видів пшениці, які тут існували, і багатьох інших культур, за якими він полював по всьому світу. Залишився від нього лист 2 серпня 1940 року, який він написав своєму сину, у якому він говорить про те, що сподівається пізнати все-таки філософію Карпат. А 6 серпня він був арештований за абсолютно сфабрикованою справою. Фух, як все це сумно. Скажи, будь ласка, а чи пов'язана наша спільна проблема всієї планети, кліматична криза, із тим, чи є у нас промислові багаторічники, чи в нас їх нема? Наразі ми можемо стверджувати, що все ж таки промислової багаторічної пшениці не існує, вона однорічна, так? Так, і загалом, якщо можна так оцінювати, то більшість сільськогосподарських культур, які вирощують по всьому світу, це переважно однорічні культури. Ну, за винятком дерев, кущів і там трав'янистих і дерев'янистих ліан. Часто це називають найбільшою помилкою людства, те, що під час неолітичної революції, під час перших вправлянь із землеробством саме звернули увагу на однорічні культури. Але, можливо, навіть це не була якась дурна помилка, це цілком ймовірно були кліматичні вимоги того часу, наявність певних періодів з добрим зволоженням і наявність періодів із посухою. І тут ставка на однорічники, в принципі, була очікувана і, можливо, сталося все зовсім природнім чином. Але зараз так, ми маємо величезні поля сільськогосподарських рослин, які нас годують, які роблять нашу цивілізацію взагалі комфортною та можливою, але це і ахілесова п'ята сучасного суспільства. Саме вона знищує великі масиви природних екосистем, саме вона сприяє великим кількостям викидів вуглецю і змінам клімату, саме вона сприяє також внесенню великої кількості хімічних речовин у цикли вирощування, які негативно впливають і на людей, і
на всю довколишню природу, ну і навіть явищу біологічних інвазій. А як знати, яка рослина місцева, не місцева, де шукати інформацію? Шукати інформацію можна у або ж спеціальних зведеннях, такі як, наприклад, «Флора України» чи «Визначник України». Можна шукати також у професійних спільнотах і любительських спільнотах, таких як Українська ботанічна група чи «Флора України». Можна брати, перш за все, до уваги переліки чужинних видів рослин, які існують у працях українських ботаніків. Ну, можна скористатись послугами науково-популярних авторів також. Наприклад, книга «Рослини прибульці» чи низка інших популярних матеріалів, які написані ботаніками саме для інформування про загрозу від чужинних рослин. Хочу сказати, що книга про рослини прибульців є автор Олексій Коваленко. Але ще запитую тебе про таке. А от всілякі додатки, які є в доступі і можна встановити на телефон, чи вони допомагають відрізнити місцеву чи не місцеву рослину, і як вони там називаються? Залежить від країни виробника цього додатку, тому що якщо це додаток виробників у США, то часто вони будуть маркувати, яка з рослин їхня місцева, а яка рослина для них прибулець, виключно стосовно Північної Америки. Ну і так само є додатки, які так само будуть робити для Європи. Тому варто завжди зважати, на якій території ви досліджуєте рослини, і далі перевіряти інформацію, чи чужинна ця рослина для нас. Я хочу простіше все це сказати. Я знаю сама по собі, як я дуже довго багато всього читала, щоб це все зрозуміти. Я правильно розумію через те, що однорічна промислова рослина, вона вимагає кожної весни пахоти. І от, власне, коли ми розпахуємо землю, то і є той викид шалений CO2. Вуглекислого газу, правильно? Чи саме це і є запобіжником кліматичної кризи? Якщо у нас будуть багаторічники, це значить кожної весни не буде цієї пахоти. Чи що є? Так, багаторічні плантації багатьма дослідниками розглядаються як плантації майбутнього і саме шлях до більш сталого розвитку нашого людства. Тому що якщо використовувати багаторічні плантації, це справді мінімізація втручань, пов'язаних із тим, що необхідно розпушувати верхній покрив ґрунту, що насправді дуже ґрунту шкодить, тому що у результаті сільськогосподарської діяльності дуже швидко руйнується родючість ґрунтів. Її намагаються підтримувати внесення великим кількістю добрива, але це часто породжує ще комплекс, такий сніговий вал інших екологічних проблем. Якщо у плантації рослин зімкнений покрив, якщо там ростуть багаторічники, часто кількох видів, що практикують іноді із багаторічною пшеницею, вирощування разом з люцерною і деякими іншими рослинами, то це навпаки зумовлює те, що краще розвивається мікробіом ґрунту, а він дуже важливий для того, щоб ґрунт був здоровий. Окрім того, у результаті цього зберігаються наявні поживні речовини, які там є. І, окрім того, дуже важливо, що продовжується сама вегетація на цій ділянці. Адже от уже у липні, максимум у серпні, більшість полів пшениці, вони обмолочуються, і у результаті цього фотосинтез там припиняється накопичення речовин через те, що немає потужної кількості дернини, дуже швидко відбувається втрата усіх органічних сполук, які там лишилися. А от якщо це багаторічна пшениця, вона має на 3 місяці продовжений період свого життя, під час якого накопичує нові речовини. І окрім того, вона формує такі умови для анаеробного розщеплення речовин. Без доступного кисню утворюються умови, які допомагають збагачувати ґрунт новою органікою. І в результаті цього ґрунт набагато здоровіший сам по собі і може давати і навіть більші врожаї через це. Ти сказав таке слово «зімкнутий покрив».
Це значить ні одної травинки навколо культурної рослини. Чи це так? Ні, це протилежність цього. Це коли рослина і інші рослини формують покрив, де немає майже вільної землі. Так я ж про це і кажу. А людина каже, садівник, яка вважає себе гарною господаркою, що в мене ні однієї травинки. Це значить, що культурна рослинка є, а навколо це абсолютно вона все протилежність. прибрала, і вона вважає, що все гарно і добре. І це про інше ти зараз говориш, що це має бути для того, щоб все було як насправді в природі. Так, тобто такий тип господарювання, треба одразу це якось поселити цю думку всіх. Він, звісно, не матиме суперврожаїв, такі як мають однорічні рослини, але це будуть стабільні, постійні врожаї без продукування екологічних криз, бо насправді ми іноді не помічаємо, яку ціну платимо за нібито високий врожай. І тому іноді перемога на сільськогосподарському полі – це така пірова перемога, за яку ми більше платимо. І знову ж про оцю порожнину навколо цих культурних рослин. Ти сказав одне це слово – інвазійні рослини або інвазії. І от тут мені би хотілося, щоб ти дав би більш розгорнутий коментар, тому що тут, власне, ми познайомились дуже давно, тому що я теж займалася. Спочатку я думала, що я займалася агресивними так званими бур'янами, потім я дізналася, що такі рослини називаються інвазійними. Сільськогосподарські рослини тісно пов'язані із рослинами, які хочуть зростати поблизу них, тому що тут відкривається особливо екологічна ніша, якраз пов'язана з тим, що дуже сильно традиційно пошкоджується покрив трав'янистий. Часто наявність щільного рослинного покриву великої кількості видів на певній ділянці призводить до того, що вид із іншої території, чужинний або інвазійний вид, він не може вселитися, тому що перед ним дуже стійка екосистема, яка його просто не пускає. А коли людина почала створювати велику кількість таких ділянок, сприятливих для розвитку цих рослин, ми їх іноді називаємо бур'янами, з-поміж них є рослини, які зростають на теренах нашої держави дуже давно і є навіть складовиками нашої природної флори, але там і багато також рослин-прибульців, які сюди потрапили із інших земель. От вони часто формують первинні осередки свого поширення саме в тих місцях, де порушений рослинний покрив, через те, що у нас дуже багато сільськогосподарських угідь і часто між ними відбувається пересування, то це от просто відкриті ворота для накопичення от їхніх первинних осередків і поширення по всіх усюдах. Гра викривача рослин. Так, рослини довкола нас, вони часто зовсім різні за своїм походженням. І тому важливо їх розрізняти. Тобто, яка з цих рослин є складовою нашої флори, а яку принесли сюди люди, і які з цих рослин, які принесли люди, які ці рослини зараз поводять себе, грубо кажучи, чемно, не поширюються довкола, які приносять певну суб'єктивну для людей користь, а які можуть стати загрозою. От з-поміж цих рослин, які ми тут бачимо, безперечно, можна виокремити рослину, яка зустрічається у багатьох українських піснях, і ця підказка разом із ботанічними і біогеографічними даними абсолютно каже, що ця рослина є природньою для нас. Це представниця нашої флори, це калина. Калина звичайна. Окрім того, ми тут можемо побачити рослини, які на терени України прийшли, їх можна відзначити ось таким чобітком. Це буде однаково стосуватися що представників родини гарбузових мелотрії, що представників бобових мімози, що борщівника, що пастернака. Відповідно, всіх їх можна нагородити чобітком. Окрім того, з-поміж цих рослин є ті рослини, які можуть жити на теренах нашої країни лише коли людина про них піклується. Це, безперечно, рослина мелотрія, яка дуже вибаглива з-поміж усіх гарбузових для вирощування. Ну і мімоза. Мімоза на теренах України не може добре себе почувати через особливості клімату, але, от, наприклад, в Індії вона є інвазійною рослиною. Тому наскільки рослина може
поширюватись і як вона може бути небезпечною, це залежить саме від території, яку ми досліджуємо. Деякі види, які небезпечні в нас, в інших країнах неактивно поширюються. Ну і навпаки. З-поміж інших рослин можна зазначити чужинну рослину, яка давно потрапила на територію України, яка стабілізувала своє поширення і часто входить до складу природних екосистем, але не проявляє там надмірної агресивності, наприклад, пастернак. Ну і з-поміж усіх цих рослин, які ми тут бачимо, є рослини, які потребують особливої уваги, оскільки вони є джерелом загрози для місцевих екосистем і в даному випадку навіть для людини, оскільки вони можуть провокувати сильні опіки на тілі. Це рослина борщівник Сосновського. Тобто бур'яну різниця. Це перша думка. Друга думка, якщо у нас буде підхід до вирощування рослин, які ми їмо, такий, що ми більше думаємо про екологічність цього вирощування, а не про врожаї, то ми таким чином рухаємося в тому, що ми трошки виборюємо час від кліматичної кризи. Чи можна так сказати? Так, ми зменшуємо навантаження точно по кількості викидів вуглецю, які існують. Ми також зменшуємо проблеми інвазій, тому що у даному випадку вони блокуються наявністю багатого угруповання, яке ми розглядаємо як навіть сільськогосподарське угруповання. І тому це дуже розумний підхід для нашого господарювання у майбутньому. А от ця рослинка, що би ти про неї сказав? Ну, це так зване оцтове дерево. Воно відоме тим, що його використовують, наприклад, як спецію, просто розмилюючи, кидають до салату і таким чином отримують підкислення. З нього можна робити індіанський лимонад, заливаючи його гарячою водою. Але у такому випадку варто перевірити, чи немає поміж цієї рослинної сировини комах, тому що так можна отримати вже не чай, якийсь бульйон, тому що комахи теж люблять цю рослину. Але в деяких місцях ця рослина активно поширюється і може теж спричинити певні екологічні проблеми через своє вторгнення. А ти сказав, що це індіанський лимонад, а власне от цей шматок рослини, можна так сказати? Це плод, чи це фрукт, чи це насіння? Так, це плоди, які зараз розташовані на колишньому суцвітті. Так от цей плод я притягла з Північної Америки, там я його взяла, і там він і був завжди, да? Поки ми не відкрили Америку. Чи це... Так, до речі, у нас цю рослину почали висаджувати не так давно, вона зараз просто має певну моду в ландшафтному дизайні, вона добре росте і іноді добре вирощує себе сама через кореневе поновлення, тобто від корінців вилазить армія дуже-дуже маленьких нових представників, які можуть захопити на певний час територію. Але поки що ця рослина у нас підмерзає, і в певних моментах оця армія вторгнення, вона припиняє своє існування. І тому поки що ця рослина не є найнебезпечнішою на теренах України. Тоді у мене тут помилково вказано, що вона інвазійна, да? Вона має небезпеку інвазій і потребує постійного стеження за ним. Тому що раніше щось подібне було із кленом ясинолистим, який довгий час теж не був інвазійним, а потім вирішив ним стати. Ну і доходимо до рослини, яка точно інвазійна, і зветься вона в контексті політичної нашої обстановки складної ваточник. Так, вона так називається через те, що її плоди, вони містять у собі досить багато бавовни, і їх використовували раніше для створення тканин і особливо для створення рятувальних жилетів. До нас його завозили також для того, щоб добувати каучук. Знову ж таки, обидві затії виявилися невиправданими, і його перестали вирощувати, але ваточник почав вирощувати себе сам і досить стрімко поширився по теренах України. Він дуже агресивно займає простір, дуже швидко захоплює нові території, оскільки від його коренів відходять такі довжелезні столони, це частини видозміни його тіла, які дозволяють швидко поширюватися і уже буквально на другий рік майже повністю окупувати екосистему.
От, власне, тут рецепт, як готувати ваточник. Називається він Asclepias по-науковому, а в Північній Америці його називають milkweed. І от, власне, тут про рецепт, як можна допомогти місцевим рослинам в Україні, аби ваточник не домінував над ними. Так, це один з способів використання ваточника, але варто із ним бути обережним, тому що ця рослина містить в своєму складі серцеві глікозиди. І, до речі, це чудово знає худоба в Україні, яка найчастіше, коли їсть рослини, вона їсть усі рослини, майже окрім ваточника, і через що допомагає насправді йому поширюватись таким чином. Але в процесі термічної обробки, або якщо брати молоді частини пагона, його помірне вживання також є можливим. Ну і також можна вживати інші інвазійні рослини, деякі з них є досить смачними. Наприклад, ми часто оповідаємо історії про те, як за скрутних часів наші предки вживали в їжу лободу. Справді, лобода – це чудова їстівна рослина. Вона теж може бути сюрпризом. Деякі види лободи, якщо ви точно не знаєте, яка це лобода, краще все-таки визначити, тому що деякі види лободи мають велику кількість оксалатів сполук у своєму складі, які не дуже дружні до багатого внутрішнього світу всередині нас, можуть викликати певні проблеми. Але, знову ж таки, термічна обробка і вживання лободи білої, найпоширенішої лободи в нас, це чудовий варіант. Окрім того, її можна приготувати за досить такими комфортними рецептами, тобто ті, які абсолютно смакують людям, які звикли до сучасної кухні. А звідки лобода з'явилася в Україні? Лобода на терени України потрапила досить давно, очевидно, вона має азійське походження, і це рослина так званий археофіт, тобто її поширення на терени України сталося ще до так званих великих географічних відкриттів, тобто до відкриття Америки. А які ще там є рецепти в твоїй книзі? Наприклад, я всім рекомендую рецепт лимонаду з жовтоквасениці. Це досить гарна і іноді непомітна рослина, яка активно поширюється часто по квітникам, зростає фактично майже всюди. Вона може підкислити будь-яку страву, її квіти можна використати для декору будь-якого салату, але також просто заливши кропом її гарячою водою її листки і квітки також, можна отримати такий чудовий тонізуючий прохолодний напій. Якщо декорувати його далі свіжою травою, то це ще буде і дуже естетичний напій. Окрім того, знову ж таки, є дуже недооцінена у нас рослина портулак, яка раніше була не дуже поширена в Україні, зараз вона рухається активно на північ і тепер фактично є повсюдною. Її іноді у деяких країнах спеціально вирощують на сільськогосподарських ділянках. В Україні можна її комерційно купити взагалі імпорт з Ізраїлю часто, але вона в нас повсюдно зростає. Якщо її зривати на незабруднених землях, то це чудовий може бути компонент салатів, її можна маринувати, і загалом безліч використань у цієї рослини. А можеш сказати, а яка країна дуже близька до того, щоб все це відчувати, щоб і громадяни про це знали, і бізнесмени про це знали, і держава про це знала, і науковці були би тими, кого слухають? Яка це країна? Мені здається, зараз більшість країн світу мають значні проблеми, насправді, і у комунікації і науковців, і суспільства, і комунікації бізнесу, держави, влади різних гілок, і того ж суспільства. І ці непорозуміння часто породжують значні проблеми. От ми маємо приклад, це успішний такий, як на мою думку, проєкт із одомашнення перію проміжного, створення на його базі багаторічної пшениці у США, де якраз одним із критеріїв, чому цей проєкт, мені здається, чому він став успішним, якраз те, що були оцінені реальні успіхи, які проводяться. Там справді вони феноменальні, і там не було ніяких таких заяв, що там урожаї зростуть у 10 разів, і вже новий сорт за 2 роки буде. Там все було реалістично, і оскільки люди
люди можуть вірити в цю ідею, вони можуть допомагати поширенню цієї культури. Я сподіваюся, що з часом, наприклад, у США це матиме більші масштаби. Але також мені здається, що Україна, вона цілком готова до змін, особливо значна кількість наших аграріїв, вони готові до інновацій. От з тими, з ким я знайомий, наприклад, з їхніми досить прогресивними методами, якими вони ведуть у певних місцях сільське господарство, і з тим натхненням, яким можуть вони працювати, мені здається, що багаторічна пшениця може стати в Україні дуже важливим таким сектором сільського господарства. Я скажу тобі, що от я почала думати про наш схід і про наш південь в той самий час, в цьому такому думанню про те, що це великі території, які можуть і стати цими інноваціями, коли ми почали їх втрачати. І от я вірю, якщо ці території дійсно будуть українськими, то у цих полей або у цих територій, тому що якщо говорити про багаторічну промислову пшеницю, то це вже і не поле, це вже майже сад. І я почала думати, що якщо ми їх назад маємо, вони у нас українські, а не російські, я в Україну більш вірю, що в нас тут суспільство, мені здається, більш готове до інновацій, тому що воно більш демократичне. Я вірю, що тут є ці паралелі. Може, я помиляюсь. Ні, я в цьому впевнений. І якраз для розвитку і впровадження ідей науки дуже важливе демократичне суспільство. І також я теж вважаю, що потрібна і регуляція ринкова, і саме те, щоб ці, як можна сказати, стартапи, вони були насправді не лише красивими по своєму піару і розповідях, а й по своїй успішності. А скажи, будь ласка, чи от є все ж таки оця пам'ять українських ботаніків про ті часи, коли Вавілов приїжджав, коли вони співпрацювали з ним, наскільки в Полтаві про це пам'ятають. Мені б дуже хотілося б це зрозуміти і відчути, наскільки це ще є в спільноті науковій українській. Загалом вклад Вавілова, він навіть, як на мене, не як на мене, це загалом визнаний факт. Тобто це не лише якийсь регіональний вклад для українських ботаніків. Його спадщина – це світова спадщина, і саме тому наукова спільнота його пам'ятала, світова, у ті часи, коли він був на піку своєї роботи, в ті часи, коли він зазнав репресій, вона його і пам'ятає і зараз. Так само з українськими ботаніками, ми теж частина наукової спільноти, тому ми цілком пам'ятаємо його спадщину. Доброго дня! Я із новин найліпшого українського майбутнього. Перша і друга новина фантастичні, чудові і неймовірні. Україна не перша країна, що вивела сорт багаторічної пшениці, але перша, що запровадила її висівання на численних полях. Бізнес із цією ідеєю промислових багаторічників змирився. Деякий навіть закохався. Вже навіть на державному рівні запроваджена підтримка конструкторам у будівництві нових машин, аби давати раду із цією чомусь новою культурою. Щось із старого обладнання для її обробки залишилося, а щось треба геть змінити. Маємо бути чесними, в цій агросфері ще багато нюансів. Але не спинити те, що на сході і на півдні України тепер будуть не поля пшеничні, а сади пшеничні. Тобто за хлібом ми будемо приходити до пшениці, як до яблуні. Посівної кожної весни не буде. Світ шокований нашим проривом. Вітаю нас всіх! Все буде українська багаторічна пшениця. Новина друга. Ресторан інвазійної кухні у Києві відкритий. Перший у світі, точніше, у неоколоніальному світі, незважаючи на те, що українці, погодьтесь, мають дуже віддалений стосунок до колонізації Північної Америки. В той час ми самі були рабами, точніше, кріпаками у Російській імперії. Ми визнали колективну провину за появу інвазійних рослин та їхнє домінування над місцевими по всьому світу.
І от, з огляду на одну із гіпотез інвазійності, а саме втечу від природних ворогів, сподіваюсь, відкриття такого ресторану – лише початок. Він є спробою стати на бік місцевих рослин, деколонізувати їх, повернути їм права на своїй землі, уповільнити силу інвазійних рослин через їх поїдання. Тим, що ми ходитимемо у такі ресторани за стравами із інвазійних рослин, ми станемо новими ворогами для них замість тих природних ворогів, від яких вони втекли. Саме тому на стінах цього ресторану заклик для місцевих монархів. Той, хто обізнаний з проблемами рослини на ім'я Ваточник, зрозуміє метафору. Вітаю нас всіх! Все буде українські стабільні системи.